відтикати ворога. Наші підрозділи там намагаються всіма можливими способами відбивати російські переважаючі штурми. Це робота зараз десантників 95-ї бригади, якраз в районі селища Північне. З повітря дронами камікадзе вони атакували російські піхотні групи, а потім в бій вже вступив наш танк ТБТР і просто зрівняли із землею будинки, в яких засіли окупанти. Як відомо, ворог задіяв бійців з ПВК «Ветерани». Це підрозділ, який сформували з місцевих мешканців так званої ДНР.